волонтер. Я тебя люблю. Я тебе... Багатьом, здається, це почалося 100 днів тому. Всього лише 100 днів. Хоча у масштабах нашої новітньої історії 3 місяці – це немало. 100 днів тому. Країна на межі економічного краху. Вона потонула в корупції та свавіллі влади. Задихається від злості і безсилля перед брехнею і цинізмом. І при цьому більшість українців вірить у майбутнє своєї країни. Ця надія – Європейський Союз. 28 листопада президент мав підписати договір про асоціацію з ЄС. У це вірили всі, а він знав, що так не буде. Просто от виходить, розумієте, значить, товариш Азаров і просто плює в живі очі, значить, українському народу. І от вчора ми казали, що ми в Європейський Союз, а сьогодні ми вирішили, що ми не підемо в Європейський Союз. Цей різкий розворот на 180 градусів, воно дуже багатьох не то, щоб підкосив, але розозлив. У них була реакція, тому що вони поняли, що їх лишають будущего. Тобто, наконец-то, за 22 роки вперше Україна об'явила о том, що вона вибирає, куди їй двигатися, а не где висіти или стоять на місці. І після цього совершенно по-предательски об'явлення о прекращении движения в сторону Європи. Ми мирні люди за своїм духом. Ми довго можемо терпіти. Дуже довго. Але не завжди ми можемо до кінця терпіти. Ну, для кожного точки кипіння, мені кажеться, стали різні события. Я це Європа! Будущее України тільки в Європі. Звісно, за євро. Євро – там і воспитання, там і культура, і образування. Україна! Вони вийшли на Майдан. Багато студентів і взагалі молодих людей. Ті, хто за кілька років буде керувати цією країною. Співали пісень, малювали плакати, скандували гасла. Навіть не думали про найгірше. Розгін, кров, смерть. Це ще попереду. Я їм аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію. За що? Відразу ж тиждень по тому уже не просто плювок, а шок. От і удар по свідомості, коли теж демонстративний, цинічний, брутальний, якого ніколи не було раніше, розгін ось решток ось тієї самої от мирної демонстрації, після чого, звичайно, терпець урвався. Ці студенти були побиті, злочинно побиті вночі, і після цього вийшли на Майдан їх батьки. Вийшли не за євроінтеграцію. Вийшли проти насильства. Розбиті голови дітей. Звірячий напад Беркутову. Закривавлений Євромайдан шокував усіх. Це не було розчарування, це була злість на владу. Вже не вагалися, виходити чи ні. Віче. На вулицях сотні тисяч людей. Вони кричать не про Європу. Над столицею лунає. А Україна! А Україна!
Еволюція свідомості стала початком революції гідності. Чим більше людей били, чим більше над ними знущалося, тим більше кількість людей відкривала очі. Абсолютно закономірний фізіологічний процес, коли фурункул нариває, він в якийсь момент мусить той гній випустити. Слава Україні! Народ доведений до відчаю. Подивіться, в якому двоборстві життя йшло, яке багатство і яка бідність, як доведені жінки, якби ви знали. Якби ви знали, як інколи люди одягнуті, вони не виходять з хати, в яких вони тряпках. Інші якось викручуються, біжать. Це ж треба було довести до такого стану. Там кльовий плакат був на Майдані, от як їхати з Європейської площі на цій барикаді, на в'їзді до перед Інститутською. Пойміть, нас задолбало. Знаково на російській мові, не по-українськи було написано, то означає, що не тільки Західна Україна працює ручним важелем в тій всій історії. Там маса людей було і зі сходу України, хай ніхто не розказує, що бендерівський якийсь рух. Нас, пойміть, нас задолбало. От то є основний момент. Цели протеста змінились, і вже пішли виступлення проти партії регіонів, проти нинішньої влади, проти корупції, проти тотальної, в общем-то, корумпованої судебної системи. Знаєте, вже всі настільки втомилися в цій країні жити в тотальній брехні, коли відкриваєш газету – брехня, включаєш телевізор – брехня, дивишся Верховну Раду, ляльковий театр, виникає запитання – держава гідна з працьовитими людьми, з чудовими природніми ресурсами. Чому живемо, як жебраки, в своїй хаті? При цьому кількість мільйонерів, мільярдерів зростає, і кількість бідних людей жахливо зростає. Останній рік задавала собі власне питання. Чому я живу в країні, де люди не хочуть піднятися з колін? Люди хотіли сказати «ні» неправді і корупції, яка фактично зруйнувала країну. І всі відчували, що ми повинні йти до кінця. У нас вороття назад немає. Бо назад – це є рабство, це є неправда, це є згода жити в диктаторській країні на взірець Радянського Союзу. Чому народ вийшов? Не подобалося народу те, що відбувається, що царки живуть таким чином, а ми ще б чуть-чуть, і ми б стали онучою, онучами для них, витирали б ноги, б рабів. Ну ми ж то по духу сини і діти Отця Небесного. Ми ж не можемо допустити до цього. Було протистояння народу і влади. Те, що люди починають виходити і бити міліцейські відділки, це значить, що їх вже довели до такої ручки. І тому така була критична точка, як нарив на тілі. Розумієте, народ дозрів до цього, прозрів народ, побачили, вони не раби, вони чадо Боже. Більше витримати народ не міг. Це приниження цього, гордість потопкати такий волелюбний народ, такий добрий народ, потопкати таким бандитизмом. Ніч на 11 грудня. Її потім назвуть ніччю спротиву. Озброєні загони виступили проти людей, які були озброєні лише власною гідністю. Влада не здавалася. Майдан мали зачистити. Це людське життя, не жартуйте з цим. Зупиніться і зупиніть свої злочинні накази. Не кидайте нічого, блядь! Не кидайте нічого! Дзвони Михайлівського Золотоверхого розривали ніч, благали і закликали. І сталося диво. Люди вистояли. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Майдан є! Радувало, що так багато людей вийшло, тому що апатія багатьох пугала. Тобто один шаг власті не найприємніший, другий. Виходить 300 спартанців. Розходяться. От. Це вже не був просто мітинг. В центрі Києва народилася окрема країна. Країна мрії. Тисячі чоловіків та жінок
змінили теплий дім на холодний намет та оселилися на Майдані. Разом з димом багать вони вдихали аромат свободи. Через нього, як вірус, передавався дух спротиву. Тут пролилася і перша кров. Разом з нею прийшло розуміння. Заради своєї країни вони готові віддати найбільшу цінність – життя. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святає. Дійсно, вони хотіли змінити життя, тому що молодь хоче іншого, молодь хоче змін. Вони абсолютно другі. Ну, старше покоління, вони виховувалися на страху, не могли деколи той страх побороти. Зло, яке відбувалось, воно відбувалось не тільки тому, що хтось давав вказівку стріляти, і хтось платив за це гроші. Воно відбувалось тому, що мільйони людей в Україні просто мовчали. Мовчали, бо були залякані, мовчали, бо вважали, що їх слово нічого не варте. Для мене взагалі історія Майдану трьохмісячна – це історія превращення романтиків в радикалів. Это происходит, когда человек спокойный, нормальный, говорит негромко, чтобы его услышали, его не слышат. Он начинает говорить громче, его не слышат. Он начинает кричать. Буду стоять до того часу, поки ця влада не піде з своєї посади. Майдан стояв для того, щоб збудувати чесну, гідну країну, для того, щоб шахтарі Донбасу піднялися з колін, щоб вони перестали бути рабами і жебраками в той час, як хтось має мільйони, мільярди, для того, щоб Західна Україна мала підприємства, де би жінки з Західної України і чоловіки не змушені були виїжджати в усі світи, для того, щоб прогодувати своїх дітей і дати їм роботу. Вони хочуть стати повноправними людьми, європейцями, які матиме свою конституцію нормальну, яка захищатиме наше право жити на цій землі. Щоб у нас було майбутнє для наших дітей, щоб вони не вивозилися сьогодні усі країни світу, шукали роботи, навчання. А щоб тут було, на цій землі. Я думаю, що мету встати з колін собі ніхто не ставив. Просто встали з колін. Це відбулось автоматично. Люди стояли на колінах і встали з колін для того, щоб боронити своїх дітей, боронити свою країну, боронити гідність. Це те, про що мріяла вся країна, від сходу до заходу. Але саме це і розділило державу на два табори – за Майдан та проти нього. Як нагадування про цю прірву в центрі Києва, поруч з Верховною Радою, провладне наметове містечко. Есть очень много провокаторов с мандатами. Если они затеют какую-то потасовку, может быть, это выйдет в какое-то совершенно другое поле. Хочуть поділить Україну. Це так. Але Майдан закликає до єдності від сходу до заходу. Тому що український народ єдиний. Маса народу з Криму і зі Сходу, особливо з Донбасу, вони взагалі підтримували грошиво Майдан. І то підтримували так досить вагомо. Політики розділяють Україну. Майдан – це голос народу. Цінності, за які вони стояли, є очевидними для кожного українця, від Луганська до Львова, від Києва до Криму. Це зміна системи влади в країні, це моральні правила, це бажання жити за 10 заповідями. Це ті речі, які об'єднують всіх нас. Революцію робили всі українці для всіх українців. Без різниці, откуда ти, на якому ти язикі розмовляєш, да, там, які тобі колибельні мама пела. Цей момент питання, якою ціною, вже не стояло. Якщо хтось і думав про це, то точно не чоловіки з передової. Тому хлопці з дерев'яними щитами виступили проти закутих у бойову амуніцію силовиків зі зброєю. В будь-який момент чекали нападу.
Вдома люди боялися заснути, аби не прокинутися в іншій країні без Майдану. Одно сообщение за днем. Мне тупо не хотелось просыпаться, потому что там среди ночи надо всегда, там где бы ты ни был, всегда нужно смотреть, что происходит. А потом проснешься и думаешь, вот сейчас я открою, а там написано, что все. Вот это было самым страшным. Ці криваві дні мало хто був на роботі, а от без роботи нікого. Чоловіки у багажниках возили шини та бензин для барикад. Жінки на інститутській кололи бруківку. Бабусі несли консерви. А молоденькі хлопці та дівчата, які мали хоча б мінімальну медичну підготовку, рятували людей. Під кулями виносили поранених, без страху. Хоча знали, їхній червоний хрест на білому жилеті – мішень для снайпера. Тут, на центральних вулицях столиці, здавалося, була вся країна, яка відмовилася від звичного життя. Всі проводили одному годину часу, другому півгодини. І я пам'ятаю, як я була в якомусь з наших медичних пунктів, мені дзвонить старша дочка, яка, власне, була волонтером медичної служби на Грушевського і на першій лінії. А це коли вже почались такі серйозні побиття. Вона мені дзвонить і каже: «Мам, я не встигла одягнути лінзи і зараз буду стояти в першому ряду, то як мені краще зняти окуляри, а я без окулярів нічого не бачу?» Я їй кажу: «Зніми окуляри і поклади в кишені». Тому що сказати їй «Піди звідти» я не могла. Я знала, що вона може мене заспокоїти, але вона все одно звідти не піде. В кожній сім'ї був хтось, хто приймав участь в гуманітарних акціях допомоги Майдану, там, або раненим, або демонстрантам. Я, наприклад, наблюдав картину, йшло два парні, у них були чотири тележки, от, ну, грузили дрова, я за ними пройшов, вони грузять в X5 BMW. Денег это немерено стоило, ну, реально. Я говорю: «Пацани, я на Майдан», говорят: «Ну що, люди мерзнуть». Неймовірна ця взаємодопомога, неймовірні всі ці от волонтерські структури, які утворювалися, і всі ці, знаєте, ну, сотні тисяч людей, які працювали на допомогу Майдану. І я думаю, що це почуття, коли почалося ширитись на цілу Україну, і коли ціла Україна захищала, особливо в останній трагічний тиждень оцієї самої битви за Київ, коли ціла Україна захищала Київ, коли дніпропетровці виходили і лягали на рейки і зупиняли ці військові транспорти, які йшли на Київ, і коли черкащани зупиняли ці транспорти, і коли це справді було дуже пронизливо. Майдан то виявив, що ми, українське суспільство, даємо собі раду без держави тут таки, по-партизанському, на ходу, витворюючи альтернативні структури. Майдан став можливий завдяки великій жертовності, готові до самопожертви, аж до пожертви власним життям. В часі, коли справді стояти на барикадах ставало смертельно небезпечно,
Ми спостерігали такий феномен. До тих священників, які були присутні на Майдані, вибудувалися цілі черги людей, які просили сповіді. Люди сповідалися з гріхів усього свого життя, так як перед смертю. І пізніше, очищені таїнством покаяння, ішли на барикади вмирати. Вони готові були померти і віддавали життя за нову Україну. Тоді як з іншого боку вмирали за стару. Строковики внутрішніх військ і беркутівці. Вони стояли там так само. Це був їхній майдан і боротьба. І не лише з протестувальниками, а й з загальним осудом. І з самими собою. Адже не могли не розуміти, їх використовують. І так само з болем і розпачем бачили, як гинуть їхні друзі. До мене підійшов міліціонер і каже: «Я вас прошу, будь ласка, у нас також є поранені, надайте їм допомогу». І я йшла, було дуже холодно, я йшла в халаті і виглядала як, не як лікар, я виглядала як такий місник. Халат був весь в крові, весь просто. І я йшла, він мене проводив через всі ці шеренги Беркута, через внутрішні війська, туди всередину, в ці подвір'я. І там було декілька, в порівнянні з сотками наших поранених, там була насправді така дуже невелика кількість поранених солдат внутрішніх військ. Так от, у них не було мінімальних медичних потреб, як задовольнити. Шину одному бійцю з поламаною, потрощеною рукою я робила залишки в картонної коробки, маючи в кишені бінт, накладаючи йому цю шину на руку, щоб її зафіксувати. І не могла знайти навіть знеболювальне, щоб зробити йому ін'єкцію. І бігала в швидку допомогу, набирала шприц для того, щоб прийти його вколоти. Це був гвалт, глум і насильство. Поставити з одної сторони тих, з другої сторони тих, і значить, от, утримувати їх от місяцями в цьому стані, коли просто дійсно можна втратити тяму і глузд. Отак от два з половиною місяці стояти перед юрбою і погано розуміти, що відбувається. І це виснажливо, це втомно, це робота на нерви, це дійсно дико і страшно. В лютеранській кірці, коли стояли шеренги Беркута і коли люди йшли, ми розгортали там медпункт. І всі такі бігали захекані. Я бачу, що сидить жінка на лаві в церкві. От біла, зовсім така, як напівмертва. Я раз пробігла, другий раз пробігла, на третій раз думаю, ні, я мушу зупинитись. І зупинилась, підходжу до неї, кажу: «Ви не переживайте, все буде добре, все буде добре». Вона дивиться мені в очі і каже: «Як може бути добре, коли мій син вже тиждень стоїть, він солдат строкової служби, він стоїть в першій лінії, а я сиджу тут». Ми ж не якісь спецслужби, ми прості солдати, які срочники, які прибули рік відбути службу. Хотілося б звернутися до громадськості, щоб не були проти нас так настроєні сторожі. Ми просто охороняємо громадський порядок. Вони не склали свої щити. На них довелося виносити загиблих з обох боків. От лише дерев'яний захист мітингувальників підводив частіше. І я не знаю, як вони з дерев'яними щитами перли на цих автоматчиків. Тобто мотивацію Беркута теоретично можна там описати на одному тетрадному листку. От спецподразделение, которое для подавления мятежей, вот им вкладываются в голову какие-то тезисы. А вот мотивацию тех, кто с деревянными щитами бежал на автоматы,
не знаю, как это описать. В минуты затишья на Грушевского к баррикадам иногда мамы приводили детей и показывали им баррикады. И дети стояли и смотрели вот на это, и выглядывали посмотреть на Беркут. И когда, я помню, началась какая-то перепалка, бросили гранату, шел дым, одна мама, так сказать, не побежала, таща за руку своего там мальчишку, наверное, одноклассника, а быстрым шагом, с чувством собственного достоинства, пошли налево от Европейской, на Крещатик свернули. То есть, в принципе, вот этого не было страха. Можність і жертовність нероздільні. Заслуга Майдану полягає в тому, що Майдан переборов страх смерті. Обычно, коли починається розгон, грубо говоря, вот демонстрації в Греції, як ми бачимо по телевізору часто, все убегают, участники демонстрации. Здесь, наоборот, все приходили, чтобы, так сказать, добавить еще себя вот к этой массе протестующих, чтобы больше было шансов, так сказать, выстоять. 18 февраля полплощади было женщин, которые таскали в кульках камни, которые умудрялись там носить шины. Вообще, я, честно говоря, у меня оторопь была, когда возникал вопрос там, может быть, там, типа, страшно? Может, пойдем отсюда? И один же говорит, второй говорит, ну, вот посмотри, вот эти вот сцикухи со знаком плюс здесь, а ты сейчас спать домой пойдешь? Ты что, обосрался? Самое страшное – это тот момент, когда люди потеряли чувство страха за свою жизнь. И я до сих пор, так сказать, себе не могу полностью и толково все это объяснить. Рядом рванула граната, ну, я не знаю, какая-то светошумовая, я отпрыгнул метров, наверное, 20 одним шагом. Это было такое страшное ощущение. И это было уже похоже на войну. Совсем. Це вже не стінка на стінку. І навіть не гумові кулі. На дахах центральних будівель снайпери. Б'ють прицільно і тільки на ураження. Ціляться в очі, шию, голову. Снайпер не залишав нам шансу врятувати. Він не стріляв по ногах, по руках. Він стріляв прямо в серце. І коли так один за одним просто на руках помирали хлопці, це було неймовірно тяжко. Випробування було дуже, дуже важке. В центрі європейського міста відкрили полювання на людей. Їх розстрілювали, наче звірів. Вона про це вже колись писала у віршах. Не думала, що рядки стануть пророчими. Вірші знають більше за тебе, більше, ніж знає твоя свідомість. З цим ти ковтаєш клубок гарячий, ти весь іще зборсень і мерехтінь. Хлопчику, хлопчику, я тебе бачу. Але не можу застерегти. Хлопчику, хлопчику, знято з підрамника. Полотна на дівах юних загріш. Твого обличчя легка кераміка. Все, що маю писати. Одним з перших прийшов батько одного хлопця, 19-літнього, на опізнавання тіла. Вони всі лежали в готелі «Україна» на підлозі. Його сину 19 років, хлопця звали Роман. І він студент, гарний студент. І, власне, він абсолютно мирно прийшов підтримати це. І батько сидів і сказав: «Мій син мріяв змінити цю країну. Він не хотів жити в корупції, в брехні. Я хочу, щоб навіть його тіло ще зараз служило Україні. Якщо тут будуть кореспонденти, я буду говорити». Кращою людиною в світі.
А віддадуть живого мені сина. Мені лише так само вмерла. Я живу, а мені стидно, що я живу. Пробачте мені. Пробачте мені, що я живу. Що я не могла там замінити когось. Що я живу замість тих дітей. Ось оці в своїй жертовності і є українське диво. Коли цього козака роздягнули і виставили на мороз, то він не схилив голову, а гордо підняв свою голову. Оце є символ України. Вона бідна, гола, але вимагає до себе поваги. Вимагає свободи, вимагає незалежності. Йдеш по вулиці, і нічого тебе не радує, так страшно. Так ідеш по будинку офіцерів, приїжджаєш, там на тому куті квіти і казка ця. Там. А я знаю, хочу сказати, знаєте що? Вони будуть все життя, ті казки там лежать, все життя. Вулиця Інститутська вкрита квітами, заставлена свічками. Розрита, закіптюжена, просякнута кров'ю. Вона німий свідок сотень людських трагедій. Якби вона могла говорити. Хто винен? Без вогню і диму революційних шин, при світлі дня, зрозуміти це ще важче. Я дуже хочу знати імена цих снайперів. А ще більше я хочу знати імена тих людей, які платили цим снайперам. Пройшло ще не так багато часу для того, щоб люди успокоїлися. Мені здається, що вони ще живуть тим от утром, коли снайпери працювали. На сьогоднішній день ніхто не покараний. Невідомо, хто давав які вказівки. І все це затирається, знищується і... Народ не пробачить. Тепер, по-моєму, кожен наступний шаг нагнітає це внутрішнє протистояння все більше і більше. З останнім пострілом снайпера війна не закінчилась. Спокою немає. Як примирити, як зібрати дві половинки яблука воєдино, я не знаю. А хіба мало цих смертей, щоб ми сьогодні об'єднались? Хіба мало? Хіба ці діти тільки були звідти, з Західної України? Хіба це не були з Кривого Рогу? Хіба це не були з Донецька, з Луганська? Хіба цього мало? Ви знаєте, скільки ще багато людей не можуть висловитися, тому що вони оніміли від цього болю? Скільки людей не можуть викричатися? Хватить нам цього? Хватить, діти, стільки жертв. Давайте всі об'єднаємося. У мене і на Луганщині прекрасні люди, у мене і на Донеччині дуже гарні люди. І вони такі, як я, вони так думають, як я. То може оця краса переможе? Може ця краса повинна зійти квітами
які розлили кров, розлиті кров'ю сьогодні цих дітей, вони зійдуть. Вони зійдуть, вони обов'язково зійдуть. Сьогодні нам потрібно зробити крок вперед до примирення, поважати історію кожного. Ми сьогодні є зранені. Сьогодні ми відчуваємо рани у нашій душі. Це є природньо. Але ми повинні сьогодні справді перебороти цю ненависть і вміти знайти у собі і у нашому суспільстві найбільш шляхетні риси українця. Ми не можемо загубити Україну, вона повинна бути єдиною. Хтось хоче на Західній Україні має своїх героїв, в Центральній Україні своїх героїв, на Сході своїх героїв. Ми всіх їх маємо признати і дати можливість людям шанувати свою історію. Але при тому разом будувати майбутнє для наших дітей. Народ вийшов на Майдан справді з почуттям великої недовіри до влади, до політиків, зрештою, часом навіть один до одного. Але сьогодні цю недовіру ми повинні вилікувати. Якщо призведуть ті змінення, то і в Криму, і в Донецькій області, в Луганській, і в Херсонській, і везде люди скажуть большое спасибо тим, хто погиб. Зараз конкретно не вистачає двох ще порядочності і професіоналізму. І поки все плохо, поки ми в початку великого пути, але говорять, що путь в тисячу миль починається з першого шага. Цей шлях треба почати з себе. І потрібно насправді дуже небагато. Всього лише жити за совістю і законом. Я боявся, що я можу приїхати в Міжугор'я, подивитися по сторонам і сказати, блін, я б тут розвернувся. Навіть не сказав би, наверняка, постеснявся, але просто би подумав. Тому що в кожному з нас це є. І лучше починати з себе, тоді, можливо, є шанс з собою справитися. Мы все частицы государства, и от нас, от каждого, и от меня тоже зависит, как это государство будет жить. Большая часть украинских граждан не готовы, в общем-то, жить по закону, по правилам, по единым правилам для всех. Сьогодні на Майдані правило єдине – щирість. Один раз сказавши «не віримо», люди не бояться повторити це будь-кому. Ми зробили переломний момент всі. Ми дали шанс політикам те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами. А вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть. Тих людях якраз основна сила. Скільки я дивився інтерв'ю з молодими представниками Майдану, от то є інтелект, який вже абсолютно не знає Совка. Вони позбавлені від того непотрібного багажу в голові. Зараз мають бути вироблені механізми, тому що цей розрив, от абсолютний розрив між суспільством і державою, ну, між політикумом і суспільством, то точно. Розрив. От, умовно кажучи, між Майданом і сценою. Оцей розрив занадто драматичний для того, щоб вони могли порозумітися. Мені дуже сподобалася цитата одного молодого пацана зі студентської спілки студентів, який сказав, ну та що, в Верховній Раді зараз в опозиції Різдво, вони роздають різдвяні подарунки, вони ще там нічого не закінчилося, вони роздають, вже ділять собі крісла і портфелі. Вони привикли договарюватися, вони друг з другом в баню ходять, дітей крестять і курорти строять в пополамі. Тому чекати, що вони тепер друг друга люструють, вони, по-моєму, під люстрацією, понимаю, дележ люстр из Межугорья. Поэтому на месте, скажем так, нынешней уже власти этой недели, я бы очень серьезно задумался о поступках вот, и о трактовке и мотивации данных своих решений и поступков, потому что люди слишком дорогой ценой им помогли вернуться во власть. И теперь спрос будет такой, что лучше бы об этом не забывать.
Ну, не мають права зараз політики, як ви сказали, злити це все. Тому що їм виправдання ніякого не буде. Тут люди за них положили голову. Майдан не досягнув своєї мети. Майдан стоїть, стояв і буде стояти за зміну корупційної системи. Я думаю, що Майдан тільки заіснував. Я от колись казав, що це така педаль народу, і де люди зрозуміли, на яку можна педаль, на яку можна надавити, і якось все-таки керувати процесами в країні. І ті люди, що зараз завжди намагалися попасти в парламент, я думаю, зараз в них не буде такої тяги вже попасти туди, тому що вони будуть розуміти, що Майдан може збиратися через день або просто не розходитися, і вони будуть причиною цього бардаку в країні. Майдан не повториться тоді, коли народ буде задоволений своєю владою. Ми зараз на фазі війни за незалежність, та війна за демократію у нас іще попереду. А в нас зараз шанс є змінити, і не будемо говорити, хто на якій мові говорить, яка мова краща чи гірша. Дамо право громадам вирішувати це самим. Якщо ми не перестанемо валити пам'ятники без дозволу громади, треба винести минуле за дужки. І в нас зараз є великий шанс це зробити, в тому числі перед зовнішньою загрозою. І якщо вона реалізовується, вона несе непередбачувані жахливі наслідки для всіх. Але перед лицем зовнішньої загрози сильна нація завжди об'єднується. І я би хотів до всіх звернутися ще раз словами, які я говорю кожного дня. Наша сила в єдності. От якщо нас видять люди на Востокі, я спеціально обращусь на русском язикі, щоб показати, що, в общем-то, для мене це теж близький і уважаемый мною язик. Ми єдині. Іменно зараз в нашому єдинстві наша сила. Ще не знайдені і не покарані винні. В лікарнях лежать важко поранені. Країна в жалобі, яка огорнула усіх нас надовго. Люди незадоволені. Болючий процес створення нової України триває. Не викликає сумнівів одне. На Майдані здійснилась революція. Революція людської гідності. Незважаючи на все, що відбулося, я надзвичайно щаслива, що воно відбулось, бо якби це не трапилось, якби не було Майдану, ми б досі були рабами. Сьогодні Україна як вдова, і жінки всі як вдови. Це наші діти, це не чужі, не чужі. Це наші діти, це ваші діти. Кожного вас, хто залишився живий, міг бути на цьому місці. Міг бути. Вони за тих, хто сьогодні стали живі. Вони за тих, хто відпочили вже там. Ах, Українонько, бідна годинонько, тепер твоя. Згинули козаки, славні юнаки, ах, кров моя. Згинули козаки, славні юнаки, ах, кров моя. Не один внук діда, не один сусід сусіда забив. Власний брат на брата, батько на дитята меч заострив. Ах, Українонько, бідна годинонька, тепер твоя. А я вірю. Вірю, зійдеться все. Славою, нацією, дітьми нашим ми народимо. Народіть, дівчата. Долюбіть, хлопці, за тих, кого нема. За них доживіть. У любові. У багатстві національному. Поклін вам, хто мене чує. І хто сьогодні це примножить. В поклоні до вас прошу це.